Всім привіт! Ви на каналі Вікторівна and сім'я. І зараз на годиннику 13.15. Сьогодні неділя. І мама складає стірку. А я зараз буду йти умивати, чистити зуби. Тому що так треба. Я зараз буду йти умивати, чистити зуби. І мама вже зварила суп, вроді би. А у мене ще є отака красота. Щось приближу. Спить. Отаку. Така маленька, миленька. Така кітя. Привіт! У нас на вулиці сьогодні так гарно, сніжок такий, прям сніжок. Настроєння не очень, сестра сьогодні подзвонила, я ще спала, блін. Ну, тому що я довго сплю, пізно лягаю. І така перша, новості! Твій однокласник розбився насмерть. Ну, чому це воно мені було, ці новості з просоння? Ну, і понятно, що я думаю, там, вспоминаю. А мені, кстати, снилися мої однокласники сьогодні. Снилася, кстати, моя однокласниця Женя Бондарець, що вибирає собі в магазині фіолетові ці сапожки. Фіолетові сапожки вибирає. І кума моя питає, а тобі вони нравляться? Вона каже, дуже нравляться. І ще якісь однокласники снилися. По-моєму, і Славік снився. Ну, ладно. Що вже зробиш? Шкода, звичайно, батьків. Сім'ї в нього не було. Шкода рідних, близьких. Ну, таке життя. Да. У мене розцвіла, а я показувала, здається, вчора вже показувала, що в мене розцвіла орхідейка. Там вариться суп. Там складається в мене більйо. Буду ще раз, ще загружу ще одну стірку. Сьогодні цю час складу і загружу ще одну стірку. Такі діла. В Любі проснулася хазяйка, вона вирішила прибрати на полки в холодильнику. Дивіться, що відбувається. Не розумію. Любі, я тобі дві гріночки хватить, тому що не поміщаються більше. А зачем ти це робиш? Вони майже чисті. А? Тебе все видно з головою? Все хорошо? Ти не заболіла? Не заболіла? Да. Спеціально не солю суп, а він мені потім абсолютно малосольний. Ну, Люба не любить солоний. Маємо, що маємо. Це укропчик. Що
ты делаешь? Мою ящичку. О, и ломаю бутылочку, да? Да. Молодец. Я не знаю свою дитину, но спасибо, Люба, спасибо. Да, молодец, молодец. Угу. Ось, бачите, принесла мені, щоб я її кидала. Зараз принесе. Награється, зараз поганяє з ним. І принесе. Передумала. Чи вона закинула його десь уже? А ні, є. Ганяє, ганяє. Це, тобто, ти так уроки учиш? Мам, я жду, щоб мені скинули. А, понятно. А та тарілка, ти там і повинна там стояти? Да. Понятно. Ну, виведи Боню погуляти. Ні. Вона ж хоче гуляти. Так вигуляти її. Ні. А чому ти вдома боїшся виходити? Чи це я боюсь виходити з дому? Я просто не хочу нікуди виходити. Як ніколи, просто зараз погано, а як ніколи, раніше було краще. Ось, допустимо, зрівняй зараз ситуацію і два тижні назад. Два тижні назад було кому нас мінірувати. І тепер знайшли, так? Да? Який мінірувати? Тепер знайшли. Все не так. Все не так. Блін, от якщо це, надіюсь, у нас буде 30% учнів в школі там заболіють з коронавірусом, не будуть ходити. Тому що якщо буде 30%, то нас закриють, як і Руслану. Угу. Якщо вони всі будуть живі здорові, це ужас, це що? Та хай будуть живі здорові. Ну хай будуть живі, но не. Яка добра дівчинка. Хай будуть живі, но не здорові, да? Хай всі живуть. Бажаю щастя і здоров'я в пеклі, да? Хай вдома посидять, оцей понеділок, вівторок ми вийдемо, да? Посидять вдома ці два дні. Хай взагалі прийде два чоловіка в школу. Я прийду в школу, бо мене мама заставляє, що я як дівчинка, дурочка буде. І прийде. Може, ти злізеш? Ну, злазь. Злазь. Ти глуха не чуєш? Ні, не треба тулитися, треба злізти. Да, злізти і піти на місто. У тебе диван такий, як і у мене. Я так не думаю. Ти зараз гавкнула на підписчиків? Злазь. Якщо хорошо, ми вийдемо, познімай мене. Давай. Ми виходимо в школу, так? Да? Ми виходимо. Но чоловіка, який мінірував цього Геннадія, не знайшли. Ще взагалі отлично. А так, знайшли, ми виходимо і взагалі все. І що тепер робити? Навіть Сіма все не знає, ходить глазами моргає, блін. Іди сюди, іди побалакаємо, давай. Сі! Ти знаєш, що у тебе є фанати? У тебе є фанати? Я знаю, що мене задобало два обліска кожені. Боже, яка красива кисця. Ти потягаєшся, потягаєшся, потягаєшся. Бонь, твоя шерсть і так везде. Ти ще вилізла на диван. Ні, це не може на шерсть везде. А чия? Сімена? Так. Бонь, от цайкайся. Злазь. Все. Сердце на поражение. Вона в дзеркало стоїть тупо. Голос рвать, кричать. Сидить, стоїть і дивиться в дзеркало. Бонь, сидіть, сідай. Пропала Мальвіна, невеста моя. Она! Фу, у мене опять таке соке самочувство, я вроді би... Не плач, я теж думаю, що взагалі дуже странно. Це загнало, сама вже... Взагалі, наче мене хтось виключив, так тільки клац. І от, знаєш, як ото...
Ти чула я платик, що робила? Манікюр. Я його чуть-чуть пообдирала. Ну, та, що на кутікулу повилазило. Покажи. Топ. Гулять? Вова, прийде тебе вивити. Ну, я лучше подружка. Люба є лучше подружка. І? Покажи. Вона мене ніколи не перебуває. Давай, розказуй. Всегда вислушує, вона всегда рядом. Угу. Вона взагалі ніколи не жалується на те, до неї її проблеми. Тільки мене вислушує постійно. Да, Сіма? Вона даже понімає мене з полуслова. Мама її не любить. Я всіх люблю. Кроме моєї мами. Кроме тебе? А що для тебе любов? Щоб для мене обнімала. Клас. Ну, значить, ти мене теж не любиш. Чого? Ну, тому що ти ж не розумієш, що я не люблю обніматися. Ні, я люблю обніматися. А я не люблю! Ти мене не любиш зараз! Я люблю обніматися. А це не з цієї сторони прищик. Ми знімаємо на холодильник. Кстати, нам постійно в наших тіктоках пишуть, що ми знімаємо на холодильник. Ну, у нас немає телевізора. У нас немає тапка. Угу. У нас немає мікроволновки. У мене ухожені ногті. Люба сьогодні сказала, я так давно не бачила. Зачем ти так це зробила? Тому що вони відпадають, вони самі. Я так давно не бачила тебе з манікюром, ну от. Буде тобі мотивашка навчитися робити хорошо ногті, щоб робити мені їх. Татуїровка в тебе, звісно, топова. Блін, матюхня. Мені скоро нову перероблять. Угу. Прикольно? Да. Так, ти прийшла сюди чухатися, Боня? Ти така халюся, ти така хороша.